по снігу прибиранню. Центральна частина міста, ну, є от місце, людина відповідальна, почищена до плитки, вивезений, снігокучений, все. Є лід, торговий центр «Сіам», біля нього є магазин «Штор», там каток до сих пір по плитці. Центральна частина міста, вулиця Жовтне, от інші. Ми працюємо, ми в цьому, за цей місяць 234 об'єкта переоформили режим і, звичайно, з кожним розмовляли. Розмовляли, ну, дуже їх багато. На жаль, вони по-різному реагують, але по всьому ми попрацюємо. Ну, по всім іншим, по центральній частині, просто йдеш у слизько. Це можна було зробити вже 2 тижні, ми б'ємося над цим. Ми його робимо кожен день. Давайте перед наступним роком кожен торговий заклад обійдемо і письмово повідомимо про те, що в разі, якщо не буде прибиратися сніг, лід, коли не буде забезпечено належні умови проходження біля торгової точки, будуть застосовані штрафні санкції. Хай власник розпишеться про те, що він знає про цю ситуацію.